Вітаю, час новин на відкритому у студії Руслана Козиряцька. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Не поділили дорогу. У Дніпрі двоє дівчаток-підлітків на електросамокаті на великій швидкості збили самокат дворічного хлопчика. Смертельна аварія в середмісті Дніпра. Поліція шукає свідків та очевидців ДТП на перехресті Грушевського і Драгоманова. Вже на фініші. В Новоолександрівці практично повністю розкопали кромлех, який створили в стародавні часи наші предки, аби розмежувати світ живих та померлих. 14 вистав за 4 дні. У Дніпрі стартував перший всеукраїнський фестиваль аматорських дитячих та молодіжних колективів «Імпреза над Дніпром». Особистий чемпіонат України з веслування на байдарці і каное у Дніпрі ще триває, але володарі ліцензії на Олімпіаду в Токіо вже визначені. І про це та інше більш детально. Дитина у крові, самокат на друзки. Так закінчилася вечірня прогулянка для дворічного Артура на житловому масиві «Сокіл» у Дніпрі. Він їхав на самокаті, поруч були мама та старший брат. Аж раптом у малюка на великій швидкості врізалися двоє дівчаток-підлітків на електросамокаті. Що було далі і яка відповідальність для електросамокатників, що порушують правила дорожнього руху, Галина Ізмайлова розкаже. Ребенок їхав здесь, возле бордюра. А здесь склон, поэтому даже не на электросамокате, если ехать с той стороны спускаться, скорость набирается приличная, то есть скорость была большая, и девчонки объезжали лежачий полицейский бетон. И так как было много людей, они пытались вырулить и повернули, то есть ехали не так, а к бордюру. Удар був такої сили, що самокат просто розсипався, каже мати. Її син Артур упав на асфальт і щесав обличчя. Почав плакати і був заюшений кров'ю. Далі все було як у тумані, пригадує Олена. Дві дівчатки, 14-15 років, вони, я думаю, дуже спугались. І вони подали кепку, тобто вони испугались, но я схватила ребенка, как бы я смотрела на ребенка, то есть я, если честно, не обращала внимания, я даже не перекинулась парой слов с ними. Поки дитину заспокоювали, дівчата на електросамокаті зникли, каже Олена. Відтак вона написала до них звернення у соцмережі. Невдовзі дівчата зателефонували, вибачилися та запитали про стан малого. Говорила з Оленою і матір однієї з дівчаток. Перепрошувала, обіцяла купити новий самокат Артуру та компенсувати лікування. Тож Олена не збирається звертатися до поліції. Дай мамі ручку. Самостоятельно бачиться. Нині в Україні використання електросамокатів на законодавчому рівні не врегульоване. Вони не є транспортом, а їхні користувачі – не учасники дорожнього руху. Хоча фахівець Микита Нем'ятий стверджує, електросамокат прирівнюється до мопеду. Щоб керувати ним, треба мати водійське посвідчення категорії А1, яке можна отримати із 16 років. І якщо когось збити електросамокатом, доведеться відповідати. Должны вызвать патрульную полицию. Полиция должна приехать и зафиксировать факт ДТП. Если при этом ДТП пострадали люди, дети в том числе, да, что на повестке дня стоит, то это считается к ДТП с пострадавшими, и суд будет принимать решение о наложенні штрафа. Влітку у Дніпрі чимало дітей курсує на електросамокатах. Але на переконання експерта – це порушення. Цей мальчик – це нарушитель. І його батьки де-юре повинні привлечися до відповідальності по причині того, що він, скоріше всього, я так думаю, да, без водійського удостоверення раз, а у нього немає шлема, немає ніяких опознавательних знаків, номерів, відповідно, да, і, як би, більше того, немає навіть елементарних світоотражателів, які повинні бути. У патрульній поліції визнають, робота із врегулювання руху електротранспорту триває. Законопроєкт номер 3023, який мав би запровадити правове регулювання нової категорії учасників дорожнього руху, готують до другого читання. Та попри це, користувачі електросамокатів мають дбати про власну безпеку. І пам'ятати, вони також повноцінні учасники дорожнього руху. Отже, мають дотримуватися правил. Якщо ж стали учасником інциденту за участю електросамоката, то треба діяти так, як і при ДТП з іншими видами транспорту. Залишатися на місці і викликати патрульних. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».
Смертельна ДТП у середмісті. В четвер на вулиці Грушевського зіткнулися Lexus і Hyundai. Зважаючи на відео, перша автівка рухалася вулицею Грушевського по трамвайних коліях у бік кінцевої зупинки 4-го трамвая. В цей час Hyundai виїжджав з вулиці Драгоманова. Загальмувати водій Lexus не встиг. Удар під час зіткнення був такої сили, що Hyundai перекинувся. Його 26-річний кермувальник загинув. Обставини аварії нині з'ясовують слідчі. Правоохоронці звертаються до очевидців по допомогу і просять надати будь-яку інформацію про автотрощу. На даний час відомості внесено за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування, і в ході досудового розслідування нам необхідна допомога небайдужих громадян, які були безпосередньо свідками даної пригоди. Перекриють на півтора роки у Дніпрі вулицю Глінки. На ділянці від Харківської до Європейської з 1 червня закриють для транспорту через будівельні роботи аж до 2022 року. Виняток зроблять лише для маршруток, про це йдеться у рішенні Дніпровської міськради. Транспорт рухатиметься однією смугою до будинку номер 12 по вулиці Глінки. Підрядники огородять зону відповідними знаками. Незнайоме приміщення, пильне око екзаменаторів і таймінг. В Україні продовжується марафон перевірки знань. Зовнішнє незалежне оцінювання – це стрес і для школярів, і для їхніх батьків, кажуть психологи. Однак хвилювання випускників погано позначається і на здоров'ї, і на результатах іспитів. Як підготуватися до ЗНО та не занапастити здоров'я – ці секрети намагалася розгадати наша Марія Требушенко. Які ми з вами вчили види усної народної творчості? Останні шкільні дні старшокласники разом з педагогами присвятили підготовці до ЗНО. Окремо на заняттях говорили про те, як втримати психологічну рівновагу і не розхвилюватися на іспиті. Ліза закінчила 11 клас, розповідає перед тестуванням, що її і підручники, і повторює матеріал. Хвилювання саме, воно може вплинути таким чином, що воно дасть тільки негативний результат. Тобто хвилювання – це така справа, що можна забути те, що ти добре знаєш. Я намагаюся казати собі так, кожен здає екзамен, всі здають, і я здам. Не приховує хвилювання й Олена, зізнається, це позначиться на результатах екзаменів. Мені здається, що це все не зі мною. Намагаюся брати себе у руки та посилено займатися навчанням, не думати про те, про хвилювання взагалі. А ось їхній однокласник Олег впевнений у своїх знаннях, тож зберігає спокій. Якщо готуватися, то нічого не страшно. Вчителька випускників розповідає, коронавірусна пандемія скоригувала плани, але за рік і учні, і педагоги пристосувалися. Аби приборкати хвилювання перед ЗНО, дає просту пораду. Я, жартуючи, говорю своїм дітям, уявляйте, мій портрет перед собою. Уявляйте, що я вам от щось підказую, натякую на щось, і так буде вам легше. Фахівці кажуть, підготовка до випробування та сам екзамен – це стрес для організму. Саме тому до 20% помилок на іспитах діти припускають саме через хвилювання. Аби зменшити рівень напруги, психологи рекомендують робити дихальні вправи. А ось від заспокійливого краще відмовитися. Очень важно вообще вот все вот это время до ЗНО для себя выработать четкий, абсолютно четкий, прям по часам расписать и выполнять простой график отдыха, расслабления, прогулок и учебы. Потому что как у нас обычно происходит? Значит, нужно выучить. Все, ночами не спим, под глазами синяки, уже ничего не соображаем. Ну, организм так не работает, мозг так не работает. Ему нужно менять, да, отдых, чередовать с нагрузками. Цьогорічне ЗНО проходить з дотриманням карантинних правил. Випускники в захисних масках, на вході до аудиторії температурний скринінг. Відстань між партами 1,5 метра. В основі предмети цикл «Українська мова, українська література», вони відділені, вони є окремими. Це буде вперше, так само як математика, і математика завдання рівня стандарт. Тривалості цих тестів 210 хвилин. Стосовно математики, інший тест – лише державна підсумкова атестація, який був обов'язковим для усіх, але через коронавірусну інфекцію, через поширення коронавірусної інфекції державна підсумкова атестація обов'язково була скасована.
Зовнішнє незалежне оцінювання стартувало 21 травня, триватиме до 15 червня. Ті, хто з поважних причин не зможе потрапити на іспити на основну сесію, матимуть змогу зробити це в додаткову. Вона проходитиме з 29 червня по 14 липня. Марія Требушенко, Роман Івашинов, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Очільник Кам'янського Андрій Білоусов став переможцем національної премії «Людина року» в номінації «Міський голова року малих міст». Урочиста церемонія нагородження відбулася в Національній опері України. «Людина року» – найуспішніший суспільно-рейтинговий проєкт країни, який щороку визначає найбільш видатних особистостей та лідерів України і зарубіжжя. 2020 року церемонію перенесли через карантин, однак нагороди таки знайшли своїх героїв. Вже 25 років в Україні працює національна програма «Людина року». Преміями проєкту відзначають видатних державних і громадських діячів, дипломатів, лідерів місцевого самоврядування, науковців, митців та спортсменів. Україна має гордитися своїми героями, бачити, хто є кращим, щоб рівнятися і дивитися, як надалі працювати, мати якісь хороші орієнтири. Ми розказуємо цих людях і вручаємо трофі тим людям, які багато роблять для нашої країни. І вони являються своєобразним флагманом. Серед сотень претендентів кращих з кращих обирає спеціальна комісія. Останнє слово за Вищою академічною радою, яка таємним голосуванням обирає переможця. Цьому передують місяці праці та аналізу. Зокрема, у номінації «Кращий міський голова» – низка критеріїв. Це і виконання програм соціально-економічного розвитку міста. Це і економічні показники, наповнення бюджету, наскільки працює і комфортно інфраструктура. Так, у 2019 році кращим лідером серед міст необласних центрів визнали очільника Кам'янського. Переможцем у номінації «Міський голова малих міст» стає міський голова міста Кам'янське Дніпропетровської області Андрій Білоусов. Разом з титулом «Людина року» Андрій Білоусов отримав і нагороду «Прометей Престиж». Цей символ проєкту уособлює прагнення до високої мети. Це оцінка роботи не тільки мені, моїй команді, але це оцінка роботи всім нашим жителям, які також приймають участь в благоустройстві нашого міста. Це говорить про те, що ми на правильному путі, що з кожним роком наш міст становиться все красивіше, все краще, все благоустроєніше. Впереді, на самом деле, ще дуже багато задач, які необхідно рішати. Ми не будемо останавливатися на досягнутому. За більш ніж 20-річну історію програми володарями титулу «Людина року» стали майже півтисячі визначних українців. Це й перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк, академік Мирослав Попович, видатні діячі національної культури і спорту Богдан Ступка, Анатолій Солов'яненко, Сергій Бубка та Андрій Шевченко. Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Такого ще не було. У Дніпрі стартував перший всеукраїнський фестиваль аматорських, дитячих та молодіжних колективів «Імпреза над Дніпром». Він триватиме 4 дні. За цей час на кількох сценічних підмостках юні артисти покажуть 14 вистав. А у фіналі професійне журі визначить переможців у різних номінаціях. Продемонструють свою творчість колективи з Харкова, Києва, Запоріжжя та Дніпра. На відкритті фестивалю побувала й наша знімальна група. Перша вистава у рамках фестивалю під назвою «Грубий фарс» у виконанні нездарних акторів. Саме так назвали свою роботу юні артисти-аматори студії «Старт Артс» Харкова. Досвідчені представники журі іншої думки. Напередодні вони високо оцінили їхню творчість, тому вони серед учасників фестивалю. Я капітан. Це Бетріша. Це моя закохана Мальвіна. За кілька хвилин до початку вистави актори жартують та готові до імпровізації. Залюбки розповідають про своїх персонажів. Вона така лагідна жінка, так? Така ніжна, тендітна, постійно падає в безтяму. Так, я більш така темпераментна ось. Отак. А це мій чоловік, який мені зраджує. 4 дні на кількох сценічних підмостках Дніпра свої вистави показуватимуть 10 театрів. Юні артисти з Києва, Харкова, Запоріжжя та Дніпра вражатимуть своєю творчістю маленьких глядачів з різних куточків Дніпропетровщини. Загалом у програмі першого фестивалю аматорських дитячих та молодіжних колективів «Імпреза над Дніпром» 14 вистав. Вистави всі різножанрові, тобто це і комедії, і казки, і такі драматичні роздуми.
є музичні вистави, є лялькові вистави. Для реалізації творчого потенціалу в учасників фестивалю жодних обмежень. Є велика глядацька аудиторія, професійне світло, режисери, декорації та достатньо часу для постановки. Усе, щоб аматори на великій сцені могли відчути себе професіоналами. Ми даємо змогу зіграти повноцінні вистави. Тобто багато фестивалів в Україні проводять театральні фестивалі, але вони приймають за положенням відривки. Тобто це 15 хвилин, максимум 20-30. У нас діти мають змогу зіграти повноцінний 60 хвилин і навіть більше повну виставу з усіма акторами, з усією сценографією. Свою акторську майстерність колективи демонструватимуть професійному журі. 5 метрів театрального мистецтва у фіналі оберуть переможців фестивалю в декількох номінаціях. Краща режисерська робота, жіноча, чоловіча роль та інші буде і гран-прі. Досвідчені театральні діячі зізнаються, нерідко переглядаючи дитячі вистави, і самі багато чому навчаються. Вражає і захоплює дитяча безпосередність. Вона буває кращою за академічність та мистецькі традиції. Я вам чесно скажу, що журити дітей найскладніше, бо вони відверті, щирі, прекрасні, і це задоволення. Хочеться подивитись все, бо за назвою, як правило, ховається щось дуже надзвичайне або навпаки. Тому спочатку треба побачити, а тоді зробити висновки. Парад казкових персонажів та калейдоскоп емоцій, а ще дружні спілкування, поради метрів сцени – усе це чекає на юних глядачів та учасників фестивалю «Імпреза над Дніпром». Він триватиме до 31 травня. І не виключено, що саме на його сценічних підмостках. Свої перші кроки вже зараз роблять майбутні театральні зірки. Юлія Демченко, Сергій Язовських, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». У Дніпрі стартував і міжнародний Children Кінофест. Він вже 8 років поспіль безкоштовно знайомить маленьких українців як із кіноновинками, так і мультиками та фільмами – класикою світового кінематографа. На відкритті кінофесту побували і журналісти «Відкритого». На прем'єрний показ дитячого кінофестивалю в одному з дніпровських кінотеатрів вишикувалась черга захочих подивитися першу кінострічку. Серед кіноманів і 8-річна Марійка. Вона з батьками вже декілька років поспіль однією з перших переглядає нові мультики і фільми. Дівчинка зізнається, вона в захопленні від цієї атмосфери. Почувається так, ніби сама стала головною героїною у кіно. Мені дуже захватююче. Кажеться, що ти реально в них. І це дуже прикольно. В очікуванні прем'єри 10-річний Михайло. Кожного разу, каже, під враженням від перегляду нових фільмів. Та сподівається, не залишить його байдужим і сьогоднішній мультик. Думаю, що цей фільм стане как бы, дуже моїм любимим. Він буде веселим, красочним, буде слишком веселим, що просто хочеться заплакати від сміху. В захваті від кінофесту і батьки дітей. Кажуть, їм подобається, що можна переглянути ті кінострічки, які важко знайти у вільному доступі. Ми вже були позапрошлому году і прошлому году. Діти завжди виходять з огромним кількістю впечатлень, з огромним кількістю нових мислей. Вот. И я считаю, что это очень полезное мероприятие, которое, собственно говоря, должно как можно чаще проходить в таком формате. Цьогорічний фест відкрила фантастична анімаційна стрічка Анатолія Лавренішина «Віктор – робот». Вона про загадкові космічні пригоди в далекому майбутньому. Відзначимо, на одному з міжнародних кінофорумів вона вже встигла отримати приз глядацьких симпатій. Далеке майбутнє. Сонячна система перенаселена. Відомий винахідник Маркіян створює залізну зірку зоряну, а довкола неї нові планети. Однак зірка не встигає засяяти наповну і з невідомих причин швидко згасає. Місія Children кінофесту – розвивати в Україні традиції сімейних переглядів кіно та долучати дітей до створення кінофільмів, кажуть організатори. Програма форуму різноманітна. Кожен щось знайде собі до смаку. Це і українські стрічки, це і Норвегія, це Бельгія, це Нідерланди, це Данія. Тобто це ну, вся європейська спільнота. Це фільми як нові, так і там більш старі, там початку 2000-х років. Фільми всі про дружбу, про життя, про гідність,
про якісь дитячі стосунки. У 2021 році Children Kino Fest проходить у двох форматах. Частину фільмів покажуть у кінотеатрах з 28 травня по 2 червня. Решту – онлайн. З 28 травня по 6 червня на сайті кінофесту. Там же можна і забронювати квитки. Вони безкоштовні. Однак через карантинні правила кількість місць у залі обмежена. Загалом у програмі Children Kino Fest 2021 7 стрічок. Найкраще визначать за результатами голосування журі та вподобань маленьких глядачів. Переможці отримають цінні призи та грамоти. Вікторія Вахрушина, Роман Вашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Споруда, що розмежовує світ живих та мертвих. Таку знахідку розкопали в кургані поблизу Дніпра. Вона викликала справжній ажіотаж серед науковців. Щодня поблизу кургану збираються поціновувачі старожитностей, аби доторкнутися до історії. Не встояла і знімальна група «Відкритого». Вже понад місяць на кургані під Дніпром тривають розкопки. Ось під цими горами ґрунту завишки майже 7 метрів криється дещо більше, ніж просто історія. Чому цей курган такий особливий та що ще, окрім захоронень, вдалося знайти археологам? Зараз побачимо на власні очі. Ще місяць тому тут був лише земляний насип. А зараз від 7-метрового кургану не залишилось майже нічого, окрім неймовірних знахідок археологів. Понад 20 поховань різних культур, глиняні глечики, прикраси та кам'яні знаряддя часів енеоліту віка. Ми таїлися під землею. Та найбільший ажіотаж виник навколо кам'яної споруди, виявленої всередині кургану. Її називають кромлех. Більше 5000 років цьому кромлеху він був збудований першими будівничими курганів, першими скотарями, які вийшли в степ. Основна функція цих каменів кромлеху – це функція підтримки ґрунту, оскільки це монументальна конструкція, вона задумувалася так, щоб стояла віки. Розмежувати світ живих та мертвих – це основне призначення кромлеху, говорять археологи. Для будівництва використовували камінь, який видобували за кілометри від місця майбутнього поховання померлих біля річки Дніпро. Вага однієї брили подекуди сягала тисячі кілограмів. Це каміння ніколи не стояло тут так оголеним, який ви бачите зараз. Воно було перекрите насипом. Тобто стояло каміння і зверху йшла насип. І саме цю насип це каміння і утримувало. Певної закономірності більше-менше каміння ми тут не виявили. Деякі брили краще підігнані одна до одної, а деякі гірші. Деякі глибше вкопані, деякі менше. Археологи кажуть, дослідження кургана триває. Попереду найцікавіше. Незабаром вони повністю розчистять кромлех і простір усередині. Це дозволить побачити давню споруду практично в первозданному вигляді. Камені звідсіля ніхто не те, що вивозити не буде, принаймні це не розглядається такий варіант. І ці камені не будуть навіть переміщені з місця на місце. Те, що зараз опрацьовують дизайнери, це те, що зараз опрацьовують люди, які займаються будівництвом, технологією, то це вони опрацьовують зараз, яким чином його укріпити, це кам'яне кільце. Укріпити, щоб камені не повипадали, щоб вони збереглися в вертикальному стані. Всередині кургану фахівці знайшли за 20 поховань – друзьких глечиків, а також прикраси із зубів тварин. Археологи розповідають, частину з них відправлять до Німеччини. Там антропологи проведуть аналіз ДНК та встановлять ступінь спорідненості похованих у кромлеху. Поки ж тривають розкопки, доторкнутися до історії щодня збираються натовпи бажаючих. Я сюди приїхала з мамою, з папою, зі своїми друзями і з учителем по музиці. Торкнутися до цих знахідок, доки вони ще тут є, такі свіже знайдені, побачити їх, і поки вони ще не розподілені в музейні експонати. Така видалась можливість, ми вирішили нею скористатись. Дніпровські археологи зізнаються, точно сказати, коли завершать усі дослідження, не можуть. Надто багато факторів, які можуть на це вплинути. Але обіцяють, вже скоро 5000-й курган у Новоолександрівці перетвориться на музей просто неба. Дар'я Пшенична, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. У Дніпрі кипіла вода. На Грибному каналі пройшов особистий чемпіонат України з веслування на байдарці і каное. Пам'яті В'ячеслава Сорокіна. На змагання приїхали кілька сотень спортсменів з різних областей. Ставки були високими. Веслувальники розіграли 4 останні місця до національної олімпійської збірної. Хто представлятиме нашу країну в Токіо, знає наш В'ячеслав Куліш. Давай, давай!
На воді фінал дистанції 200 метрів у жіночому каное. 23-річна представниця Полтавщини Людмила Лузан мчить вперед на крилах вітру, не помічаючи суперниць. На фініші вона на цілий корпус човна випереджає інших учасниць. Дівчина у піднесеному настрої. Каже, тут на змаганнях здійснила свою мрію. Завоювала ліцензію на участь в Олімпіаді в Токіо. Все чудово, лодка відкликається. Хід лодки також є, я відчуваю ідеально грибок. І працюємо над цим кожний день, тому є результат, я дуже рада цьому. Зараз такий рік, Олімпіада на носу, от ми вже пройшли повністю всі етапи, відібралися, вже білет в наших руках, ми вже ногами, так сказати, в Токіо. А ось так долає чоловічу спринтерську дистанцію Олег Кухарик. На змаганнях досвідчений полтавчанин переміг в трьох дисциплінах на байдарці – 200 метрів одиночці та 500 метрів в екіпажах двійка і четвірка. Втім, спортсмен таки не отримав олімпійську ліцензію. Тепер, каже, готується до іншого турніру – чемпіонату Європи. 7 метрів, і там сьогодні ти на полносіка впереді, завтра твій суперник на полносіка впереді. Це, во-первых, фортуна, ну, і удача, везіння теж повинні присутствувати. Ну, і в цілому я зібрався, постарався і виграв всі дистанції, на які розраховував. З початку року українські веслувальники брали участь у ліцензійних стартах, аби потрапити на Олімпіаду. За результатами змагань право представляти нашу державу в Токіо вибороли 10 спортсменів. Чотирьох з них визначили у Дніпрі на особистому чемпіонаті України з веслування на байдарці та каное. Каное двойка вчора виграв Алтухов Янчук. У нас Алтухов також йде одиночку 1000 метрів і двойку 1000 метрів. Лузан Людмила і Четверикова Настя, вони йдуть двойку. Двойку каное 500 метрів жінка, і також вони можуть йти одиночки ще 200 метрів – це олімпійські дистанції. Наступним випробуванням для українських веслувальників стане чемпіонат Європи. На цьому європейському форумі тренери збірної ще раз переконаються у конкурентоздатності наших спортсменів. Це у нас, як говориться, буде ступенька для того, щоб опробувати екіпажі і состояние команди на теперішній момент. І у нас ще залишається 2 місяці, навіть більше 2 місяців до старту Олімпійських ігор. Чемпіонат Європи пройде з 3 по 6 червня у польському місті Познань. Це буде останній офіційний старт для спортсменів напередодні Олімпійських ігор у Токіо. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Ось таким інформаційно насиченим був цей тиждень. Попереду насолоджуйтесь вихідними, їх аж 2. А іще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, вірте в краще і все буде добре.